Спотикається спецназ, тихо прийшов, тихо пішов. Ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. І для зрадників сатана, а над нами так велично має грить прапор з образом кажана. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Я навчусь марширувати, виросту, піду в солдати, буду справжнім вояком, вивчусь на артилериста, або стану я танкістом, а ще краще моряком. А допоки вчусь у тата Україну захищати. І як він, як наш дідусь, я нікого не боюсь. Дід мій в армії служив, тато в армії служив. Я служити теж піду, і я їх не підведу. На землі або на морі я стоятиму в дозорі. Батьківщину не віддам злим, підступним ворогам. Тато каже: молодець, справжній синку, ти боєць. Старшой був теж молодець, вступив до лав Збройних сил. Обіцяв листа рідним писати. Міцно тато обнімаю, маму ще сильніше. Взяли мене у піхоту, любі маму і тата. Вижить сотню карбованців, куплю автомата. Через місяць той синочок пише ще дрібніше. Люблю сина свого тата, маму ще сильніше. Я вже став артилеристом, любі маму і тата. Вижить 200 карбованців, я куплю гармату. От відправив батько гроші, і всі листа писати. Любий синку, вчися влучно бити із гармати, та не здумай переходить в танкову частину, бо купити тобі танка я вже не зможу, синку.